відреагував на ситуацію зі збільшенням тарифів на блакитне паливо і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. В його повідомленні в Телеграмі йдеться, у зв'язку з пандемією COVID-19, запровадженими в Україні карантинними обмеженнями, різким і непомірним для українців під час карантину зростанням біржових цін на газ в останні тижні, пропонується запровадити в Україні для всіх побутових споживачів державне регулювання ціни на газ на період дії карантинних обмежень або до завершення цього опалювального сезону. Пропонована ціна, яка встановиться на цей період, 6 гривень 99 копійок за метр кубічний для всіх побутових споживачів. На сьогодні це найнижча ціна на українській біржі. Водночас деякі облгази сьогодні продають газ для побутових споживачів по 10 гривень і навіть вище. Тобто пропонується зменшення ціни на газ майже на 30%. Відповідно, даю доручення міністерствам невідкладно підготувати проєкт постанови КМУ про запровадження державного регулювання ціни на газ на період карантинних обмежень. Тільки що вийшли з наради під головуванням президента України пана Зеленського. Пан Зеленський поставив питання щодо необхідності термінового вирішення проблеми з ціною на газ. Основний контекст для прийняття цього рішення – це ковід, це пандемія і, відповідно, антикризові заходи, пов'язані з цією пандемією. То було прийнято рішення на період карантину як один з заходів підтримки людей в цей складний період знизити ціну на газ для всіх споживачів побутових в Україні, тобто для населення, до рівня менше 7 тисяч гривень, якщо бути чіткими, це 6,99. І це рішення має бути впроваджено і повністю запрацювати вже з 1 лютого. Тобто з 1 лютого всі споживачі України будуть сплачувати суттєво менше за природний газ. Можу сказати, що за нашими даними, середня ціна на газ в Україні в січні була вища, ніж 9600 гривень. Відповідно, ціна буде знижена для в середньому для населення в Україні з 9600 гривень до відповідно 6999. Якщо в гривнях, то це відповідно з рівня 9,7 гривень до рівня 7 гривень. Отже, протягом останніх днів проводився цілий ряд зустрічей і нарад. Сьогодні на нараді під керівництвом президента України досягнуто рішення про запровадження на час карантину державного регулювання цін на газ. Це не означає, що ми відходимо від ринкового регулювання ціни на газ, але оскільки в даний момент надзвичайно складна ситуація з ковідом, з карантинними обмеженнями, з можливістю людей отримувати додаткові доходи, відповідно, буде запроваджено державне регулювання. Запропонована ціна є найнижчою ринковою ціною сьогодні на українській біржі, становить 6 гривень 99 копійок. Це основа, яку ми беремо і яку держава встановить на час карантинних обмежень. І дана ціна буде обов'язковою для застосування для всіх абонентів, приватних осіб, які отримують газ в Україні. Орієнтовно сьогодні деякі облгази продають газ за ціною більше 10 гривень. Тобто порівняно це більше 30% зниження ціни газу. Окрім цього, є ряд рішень по цінах за розподіл газу, так звана абонплата. Також ми опрацювали його з профільним комітетом, з депутатами Верховної Ради. Також будемо просити про прийняття відповідного законопроекту і зниження ціни в галузі розподілу газу і зменшення цієї абонплати також.